Вітаємо і вітання на годинку 7.15 на сітєвій час новин. За минулу добу ворог 11 разів порушив режим припинення вогню. Один український військовий поранений. Окупанти обстріляли позиції наших вояків поблизу Широкіного, Опитного та Красногорівки. Гатили з протитанкових гранатометів, мінометів, кулеметів та стрілецької зброї. Вже сьогодні вранці російські окупаційні війська обстріляли позиції наших бійців поблизу Талаківки. Мільярдер і філантроп Джордж Сорос інвестує мільярд доларів у боротьбу з авторитарними урядами і зміною клімату. Про це він заявив на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Пояснив, що саме авторитарні уряди, глобальне потепління – це загрози виживанню нашої цивілізації. Розкритикував соціальну мережу Facebook, звинувативши її в роботі на президента США Дональда Трампа. Також Сорос вважає, що саме Дональд Трамп розпалює конфлікт на Близькому Сході. Алт-канцлер Німеччини Ангела Меркель у своєму виступі закликала посилити заходи на захист клімату. Генсек ООН Антоніо Гутерріш назвав 4 найбільші загрози для світу: геополітична напруженість, кліматична криза, відсутність довіри до політичних інститутів та технологічний процес. Якби мені довелося використати два слова, щоб описати стан світу, це була б невизначеність та нестабільність. Тож я згадав про 4 вершників апокаліпсису, які вже стали викликом для нашого майбутнього. Уперше в історії через зміни клімату з'явилася межа, фізична межа наших перспектив розвитку. Сотнями збільшується кількість інфікованих смертельним коронавірусом у Китаї. За останніми даними, захворіли вже 830 людей, у важкому стані 177, померли від недуги 26. В інтернеті з'явилося відеокамери спостереження, на якому чоловік падає просто на вулиці. Джерело стверджує, що через вірус, а інцидент зафіксовано у китайському місті Ухань, де 31 грудня торік стався перший випадок захворювання. Нагадаю, вірус може передаватися від людини до людини та викликає небезпечну форму пневмонії. Він проник і за межі Китаю. Ще одна підозра на новий випадок зараження у Сполучених Штатах. Там обстежують студента, який повернувся з Китаю. Тим часом Всесвітня організація охорони здоров'я після 2 днів нарад вирішила поки не оголошувати глобальну небезпеку у зв'язку з епідемією. А дослідники кажуть, клінічні випробування вакцини від нового вірусу зможуть розпочати лише влітку. Всього за якихось 100 секунд до кінця світу перебуває нині людство. Годинник судного дня перевели на 20 секунд вперед. Це символічний часомір небезпеки 1947 року заснував науковий журнал у Чикаго. Він показує символічний час, що відокремлює людство від дня глобальної рукотворної катастрофи. Час до так званої ядерної півночі. Рішення про переведення стрілок ухвалює рада директорів журналу і залучених експертів. Серед них 18 лауреатів Нобелівської премії. Стрілки годинника ще ніколи не були так близько до критичної позначки, як тепер. Причиною нинішнього переведення називають погіршення безпекової ситуації в світі, глобальне потепління та дезінформацію в кіберсфері. Другу добу під Одесою горять плавні. Вже знищено понад 12 гектарів очерету. Осередки пожежі виникають в різних місцях. Горить і на території Нижньодніпровського національного природного парку. Сильний вітер роздмухує полум'я з високою швидкістю. Вчора вогонь перекинувся на один із житлових будинків. Люди бояться, якщо вітер не вщухне, вогонь може перекинутися далі. Причину пожежі нині з'ясовують. На рятувальники попереджають про підвищену пожежну небезпеку через нехарактерну для зими плюсову температуру та сильний вітер. Складність гасіння полягає у погодних умовах. Це сильний вітер, який сприяє розповсюдженню пожежі на велику площу. Аукціон з продажу речей з культових фільмів з Арнольдом Шварценеггером організовують в Австрії. Серед лотів, які пропонують увазі колекціонерів, шкіряна куртка з легендарного «Термінатора» та малюнок Сільвестра Сталлоне. Стартова ціна кожного 10 тисяч євро. В половину дешевше оцінили меч з Конана Варвара. 72-річний голівудський кумир австрійського походження та колишній губернатор американського штату Каліфорнія особисто був присутній на виставці лотів. Адже захід доброчинний. Мета – звернути увагу до змін клімату. Шварценеггер активно бере участь у кампанії проти глобального потепління.